До позапланової перевірки на АМКР мали долучитися представники громадських організацій, активісти, міське управління екології і, у відповідь на численні запити, Державна екоінспекція. Проте ентузіазму криворіжців виявилося замало. Далі прохідної промислового гіганта пробитися не вдалося. Это мое субъективное мнение, но я думаю, что оно совпадет с мнением большинства жителей нашего города. Это то, что сейчас происходит на предприятии в последние дни. Эти постоянные выбросы, клубы дыма, которые происходят на конвертерном цеху, на коксохиме, то есть этого предприятия просто не готово было показать. Згідно з чинним законодавством, повноважень у місцевих екологів на проведення позачергової перевірки на АМКР немає. Але на підприємство не пустили навіть державні органи контролю. Було вручено офіційну відмову на проведення позапланового заходу з посиланням на відсутність уніфікованої форми акту проведення позапланового заходу у відповідності до вимог чинного законодавства. Наступного дня була ще одна спроба потрапити на підприємство. Причиною відмови вкотре стали бюрократичні тонкощі. Аби зафіксувати факт недопуску, екологи викликали поліцію. Мене особисто, я думаю, що і мешканців міста, юридична сторона цього питання не дуже хвилює, тому що є така собі морально-етична складова. Я хочу розглядати питання в тій площині, в площині соціальної відповідальності підприємства і відповідальності перед мешканцями. Активісти припускають, державну екоінспекцію на підприємство не допустили саме через їх присутність. Зазначимо, 3 тижні тому Держінспекція провела перевірку на потужностях АМКР, проте не на всіх зазначених у реєстрі об'єктах. Зарадити ж ситуації, на думку екологів, можуть зміни в законодавстві. Олена Мухіна, Володимир Нестор, «Цей день».